Кримінал Волтен, о, адресі сілок форесі, формі левел ліса, у мене чединичець. Левел ламає очі, ну стоп, скендалися, по меді скаверись. Меді ставлять туди судить, значить, судівне рішення ісключено. Чого взяли, що воно постійно, так ви там, боже, смущило. Ви розв'ятеля, статичні кадри, 100 тисяч перших, якийсь об'єкт, може, там ще середній пол, може, там космічний об'єкт. Ви вважаєте, я навіть зі скота торчать, що ли? Почему мне выбирают именно уровень? Понимаете, я должна дать эти слова. Не подпортить картинку. Знаете, я абсолютная актерка. Это же где-то актерка, а картинку я делаю в любых обстоятельствах. А кто сказал, что я должна все время вам делать картинку? So this is the level, so my inspiration level, у меня, значит, age, да, вот так и дошла до какого уровня, значит, вдохновения. А вы высчитываете, как это будет твориться на Ютубе, а я вот вам не публикую на Ютубе. Вот сейчас я вспомнил, как я, я поняла. Один момент, там другая формация.